із новинами спорту на обласному телеканалі Дмитро Шпірко. Вітаю! Обіцяного 3 роки чекають. На останній зимовій олімпіаді у Сочі збірна України завоювала 2 медалі. Золото та бронзу здобули біатлоністки. Проте жовто-блакитні олімпійці досі не отримали обіцяні призові квадратні метри за свої перемоги на головному старті 4-річки. Поспілкуватись про наболіле вирішили із головою облдержадміністрації Володимиром Шульгою. У ситуації розбирався наш кореспондент Сергій Кузьменко. Медалі є, квартир немає поки що. Українські олімпійці, котрі здобули нагороди на зимових олімпійських іграх в Сочі, мають отримати премії та квартири від держави. Однак це вирішується непросто. Немає стандартного рішення, яке озвучили колишні керівники держави. Було звернення до меценатів, які мали виділяти гроші на квартири і дарувати їх. Зараз ця процедура порушилася. Якщо ми усвідомлюємо, що на рівні Києва ми не зможемо цього виконати, тоді ми будемо і знайдемо, я думаю, шлях, щоб виконати його за рахунок тоді Сумської області, міста Суми. Я думаю, що разом, ми зможемо це зробити. Щоправда, землю під забудову міська рада сестрам Семиренко виділила, але чомусь вона виявилася Сумського району. Однак це півбіди. На будівництво потрібні гроші, яких на сьогодні дівчата не мають. Дівчата вже до цього дійшли, щоб їх подякувати, дати ключі. Думаю, якщо на слідуючий раз, щоб зібралися, їм торжественно вручили і цю тему вже забули, щоб ми готувалися до слідуючих Олімпійських ігор. Сестер Семиренок вже давно запрошують до інших країн, де обіцяють дати усе, що необхідно. Однак дівчата хочуть лишитися не тільки в Україні, а й у рідних Сумах. 17 років в спорті, от я нахожусь в Україні, і за 17 років, от скільки мене сманювали, я не йшла, тому що я знала, що у мене повинна бути медаль в Україні. І те, що вони постійно говорять, те, що обіцяють, що дадуть, і ми до цього прислушувалися і ждали. Нардеп України Ігор Мірошниченко пообіцяв, що винесе питання про винагороди олімпійцям на парламентське слухання до Верховної Ради. Утім, скоріш за все, до обрання нового президента країни дівчата обіцяної нагороди не отримають. Сергій Кузьменко, Андрій Геращенко, на часі спорт.